Біоталет PT-20B призначений для використання в бомбосховищах. Складається з двох частин. Верхньої частини ємністю 15 літрів, яка використовується для змивання, та нижньої частини ємністю в 20 літрів, яка призначена для збирання відходів. В комплекті з туалетом постачаються два типи рідини. Червона рідина призначена для верхнього баку для змивання. Зелена рідина призначена для нижнього баку для утилізації відходів. Підготовка туалету до використання. Наповнення баку верхнього здійснюється ззаду через спеціальний отвір. Він відкручується та додається 150 мл червоної рідини на 15 літрів води. Щільно закриваємо. Додаємо 120 мл рідини зеленого кольору для утилізації. Для додавання зеленої рідини необхідно відкрити головну кришку туалету. Туалет готовий до використання. Використання біотуалету. Для використання біотуалету необхідно підняти кришку, першу або другу, в залежності від мети, та відкрити клапан. Після використання необхідно виконати злив. Та закрити клапан. Використовувати можна до 50 разів на одній заправці. Після використання необхідно утилізувати відходи з ємності для відходів. Утилізація відходів із баку для збирання відходів. Для того, щоб утилізувати і опустошити бак, необхідно переконатися, що закритий клапан запобіжний. Потім ми роз'єднуємо верхню та нижню частини біотуалету за допомогою ось цієї кліпси. Отаким легким рухом з одного та з другого боку. Далі можна зняти верхній бак. Нижній бак являє собою каністру, яку можна взяти руками та вилити у місце для збирання сточних відходів. Для цього необхідно скинути зайвий тиск за допомогою клапану зайвого тиску та, відкрутивши основний клапан, злити відходи у каналізацію або у місце збирання відходів. Кожен нижній бак також обладнаний індикатором заповненості. Коли він стає червоним, необхідно утилізувати відходи. Після утилізації туалет збирається назад таким самим чином, як і розбирався, і готовий для подальшого використання.